Вони легкі у керуванні, безпечні та економлять час. Електросамокати. Цей транспорт є досить популярний серед українців. Проте є й інша сторона медалі. Кількість ДТП через них зростає. Лише з початку цього року зафіксовано щонайменше 19 порушень. Подруги Тетяна та Богдана розповідають, декілька разів каталися на електросамокатах. Проте, запевняють, робили це відповідально, тому що знають про можливі наслідки. По-перше, завжди дивитися, хто йде попереду. І обов'язково, щоб було це швидкість, не перевищувати швидкість, там 20 км на годину, якщо я не помиляюсь. Це дуже важливо. Містяни кажуть, іноді самокатники заважають, їздять по тротуарах, наїжджають на пішоходів, псують майно. Проте дніпряни впевнені, що проблема ще у відсутності спеціально відведених зон. Турбують. А чому вам заважають? Я стараюся обходити їх. Коли проїжджають, то це пішохідна зона. Я так думаю, що треба зробити доповнительні дорожки для велосипедистів і самокатчиків. Повинні люди їздити, да, де є місце для них. А якщо немає, то тоді, якщо в нашому місті є такі міста, то там можна і кататися. А по проїжджій частині так, це, я думаю, що не треба. Юристи пояснюють, що у 2023 році самокатників на рівні закону визнали повноцінними учасниками дорожнього руху. Водії електросамокатів повинні їх дотримуватись на рівні з іншими учасниками. Ну, зокрема, заборонено рухатись на електросамокатах по тротуарах, тобто по ділянках, які передбачені виключно для руху пішоходів. Юрист додає, невиконання цих правил тягне за собою відкриття як адміністративних, так і кримінальних справ. Усе залежить від тяжкості аварії. Де немає травмованих, щонайменш середнього ступеня тяжкості, це адміністративна відповідальність за статтею 124 УКОАП. Якщо мова йде про ДТП, в яких постраждали люди зі ступенем тяжкості від середньої і більш тяжкі, то це вже кримінальна відповідальність за статтею 291. Самокатників, винних у ДТП, штрафують від 340 гривень, а тих, у кого є водійські права, можуть їх лишитися. Наразі в судовому реєстрі 111 адміністративних і 22 кримінальних справ. Ці дані фіксують ще 2019 року, зазначають у сервісі моніторингу OpenDataBot. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».